зараз ми їдемо в Сіверськ. Це місто, яке росіяни вже брали 2 чи 3 рази, правда, тільки в інтернеті. В реальності ж фронт проходить за містом, а там йдуть активні бойові дії. Ну і що там, на зараз подивимось вже на місці. Повз випалені хлібні поля під звуки постійної канонади ми добираємося до Сіверська. Це місто зараз вістря головного російського удару. Після відходу ЗСУ з Лисичанська окупанти неодноразово намагалися штурмувати Сіверськ, але їх щоразу зупиняли за містом. Здається, такий вигляд зараз має третина чи навіть половина будинків Сіверську. Всюди по місту можна побачити величезні вирви та навіть кратери, тому що сюди прилітають снаряди найбільших калібрів, а також авіаційні бомби. Тож зараз росіяни просто стирають Сіверськ. Особливо страшно виглядають сліди від влучання бомб. Їх тут десятки, настільки щільно окупанти застосовують фронтову авіацію. Ну, це приклад того, що прилітає по Сіверську. Це чи вирва, чи навіть кратер від 500-кілограмової авіаційної бомби. Це авіаційні удари, які проводять рашисти по території, яку збираються визволяти. От вони визволяють її, але ніхто їх тут не бачить. Хай прийдуть сюди в своїй рашистській формі, тоді люди їх розірвуть на куски. Від таких масованих обстрілів постійно гинуть мирні жителі. Ось на цій вулиці чоловіка так і поховали біля дому. Доправити його тіло на кладовище просто не мали можливості. Куди вивезти? Ні, ну він просто сидів біля дому і снаряд прилетів, все, і погиб. І прямо там біля дому і похоронили? Ну от тут похоронили. Зараз таких ні снарядів. Валерій живе поряд із загиблим сусідом. Ми не можемо виїхати, тому що у мене жена, вона у неї сахарний діабет, вона не може її просто, ну, так. І тут чоловік теж лежачий, ми його досматриваємо і все. Я зрозумів, просто ну, не можете. Так, да, так, да, так. Да. Діти уїхали, а так ми не можемо. Потім ми ще кілька разів почуємо такі ж драматичні історії. Населення постійно отримує поранення. Гаряче стає, з кожним гаряче і небезпечно для мирного населення, тому працюємо з ними, просимо, щоб вони виселялися. Хто бажає, виїжджає, а є такі, що залишаються на місці і страждають відповідно від тих обстрілів. Ви бачите, як вони беруть Сіверськ. Їм бажання в них є тільки знищувати. Вони брати не вміють. Це все, що вони можуть. Просто розстрілюють мирних людей. Будинки, вони не зважають ні на що. Іноді снаряди свистять, здається, прямо над головою. Але це дуелі артилерії, і боєприпаси в обидва боки просто літають над містом. От атмосфера тут така дуже напружена, адже пусті вулиці, розбиті будинки, вирви. Постійно канонада, свист снарядів над головою і повна безлюдь. Ще попрацювавши в Сіверську, ми розуміємо, що людей тут набагато більше, ніж здається. Близько 2000. Просто по вулицях тут не дуже ходять. Здебільшого тиснуться до будинків і підвалів. Більшість тих, хто залишився, залишилися від безвиході. Та мене мать стара, я ніяк не вгадаю. Я б теж поїхав. Я понял. На 100 лет она уже сказала, буду тут умирать. А мне деваться некуда. А хтось, як Анжела та її чоловік, просто не готові кидати в буквальному сенсі все своє життя і починати нове, біженське. Потому что все, что нажито, осталось здесь. И квартира, и дача, и дом, и Чтобы куда-то уехать, надо же начать жить заново. Мы, допустим, эвакуироваться, я возьму взять сумочку, верхнюю одежду какую-то, а зимнюю, а холода впереди. Ну, это вся, ну, вся наша жизнь здесь. Все наши вещи, все наше имущество, все, не знаю. Також від постійних обстрілів страждають і міста більш віддалені від фронту. Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка і Торецьк. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Володимир Ревон та Ігор Щепець. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.